Прийшов час. Прийшов час, і Бог вибирає знову. Знаєте, кого вибирає? Ті, хто встоять, ті, хто підуть до кінця. Лишень молюсь за кожного з вас і за себе молюся, щоб справді добігти до кінця. З вірою, діти, щоб не збитися з дороги ніде. А те, що знаю, щоб не змовчати, сказати. І розпізнавши, де є зло, де темрява, відкрити це людині. Настав час почути й вам. Якщо не повіриш в Євангелію, будеш відкинутий від Царства Божого, відкинутий від спасіння. Ти син або Божий, або син дьявола. Серединки тут немає. Ти або послідовник, або противник. Ти вірний або зрадник. Бог післав дух сина свого. Не просто так. А щоб ми стали його дітьми. Щоб ми прийняли усе те, що було сказано. В притчах ще є одне слово. 14:12. Людині може шлях здаватися прямим. Та зрештою він приведе до смерті. Куди ж поділась слава Божа? Вона в купленій церкві, купленій Христом, отією кров'ю, про яку згадували в ці дні і згадують усі конфесії. Прийшов час проснутися. А тим, хто вірить в Євангелію, прийшов час проповідувати її в силі. Не просто говорити, а являти. І хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Хто ж не увірує, буде засуджений, так говорить Христос. Нам дано виконувати волю Божу. То ще будемо ми мовчати? Нехай уста ваші горять в вогні, в тому мечі перебувають Духа Святого. Нехай рубають всяку нечисть, щоб людям показати, є дорога. Не ота пряма, про яку вони думають, католицька, православна чи протестантська, а дорога, якою є Христос. Вона єдина, яка веде нас у життя, у Царство Боже. Все інше – це брехня і не від Бога. І буде той покараний, який перекручує Євангелію, який бреше і який пасе своє стадо, а не Христове. Тож пам'ятайте, згадайте півдня, перед тим, як взяти кошик в руки і йти святити Пасху, насміхаючись над тим, що звершив Христос. Сидіти там, поміж бовванами, поміж тими, хто посвятив вбивць християн, серцю Марії. Сидіти там, які кажуть, прости, бо ми упиваємося кров'ю тих людей, які загинули. Бути там, де хрест дали нести дьяволу, вбивці, злодію, людину-ненависнику, і поставити біля нього жертву. Йдіть з-поміж них, тікайте. Іншого немає. Вони не зміняться ніколи. Вся слава Богу. Вся слава Богу. Або ти син, і батько твій Отець Небесний, або ти син, і дьявол батько твій. Хто ти? В якому таборі? Збираєш чи розкидаєш, Боже? Прийшов час рішення твого. Амінь. Слава Богу нашому.